організували захід «Маршрут безпеки» фахівці Покровського центру зайнятості та міського центру соціальних служб. Присутніх розділили на три групи, в кожній з яких обговорювали, як під час пошуку роботи вберегтись від так званого рабства. Виявляється, інколи вже з оголошення можна зрозуміти, що пропозиція працевлаштування є сумнівною. Здав в оренду робоче місце перукаря та майстра манікюру. Є до условій оплати труда, режиму роботи. Приклади небезпечних оголошень розмістили на стендах. Говорили також про те, кого варто брати на роботу, а кого ні, аби потім не виникало випадків трудової експлуатації. Ця інтерактивна гра цікава тим, що учасники її можуть саме не просто слухати інформацію, яку доносять до них лектори та ведучі, але й саме подискутувати з приводу ситуації, розмірковувати над запропонованими завданнями. Завітали на захід фахівці служби у справах дітей. Як варіант безпечного та соціально корисного працевлаштування пропонують безробітним стати патронатними батьками. Можливо, відшукаємо сьогодні потенційних майбутніх батьків, мам та тат, для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І такий тренінг зацікавив тимчасово безробітних покровчан. Работу теплосеть поменяла квалификацию, у меня отучилась, ну тогда еще был Донецкий национальный курсы провела. Ну теперь в дальнейшем хочу продолжать работать по выбранной специальности, по любимой, ну просто потому что сезонный работник, получается вот так. Полгода мы работаем, полгода мы приходим, получаем нужную информацию. Ну за границей я не пыталась искать работу, потому что возраст уже не тот. Ну а вообще наслышано, что много обманывают. Ну, опасно їхати вже, зараз в зв'язку з ковідом теж не сильно в странах Європи і у нас обстоїть діло. А фахівці центру зайнятості зазначають, готові допомогти кожному мешканцю громади знайти роботу легально та безпечно. За цей місяць ми працевлаштували близько 100 осіб. Ну, такі самі на професії, які більш всього користуються потрібні роботодавцям, скажімо так, це бухгалтери, це продавці, це шахтарі, це такі водії, листоноші. Організатори зазначили, що подібні заходи безперечно допоможуть громадянам з безпечним працевлаштуванням, адже досвід – головна запорука успіху.